що вас хочуть зробити рабами? Ви згідні з тим, щоб ваших нащадків не було? Ви згідні з тим, щоб вас вколювали небезпечними, генно-модифікуючими сумішами під примусом? Ми не згідні з тим, вірно. І тому ми повинні зараз, кожен з нас, пробуджувати своїх рідних і близьких. Тому що ті наші близькі, рідні, знайомі, котрі повірили в пандемію, в те, що цей терор корисний для них, саме вони є інструментом знищення нашого життя і побудови нового світового концтабору. Саме ці люди зазубовані зараз у всіх країнах світу. Світ поділився не на національності, не на народи, а на людей, які мислять, і на людей, які перетворились на новітніх фашистів, зазомбованих, які готові йти в пекло. Тому наше завдання міжнародної акції, яку ініціювали наші друзі з Німеччини, такі самі люди, як ми всі з вами, побачити і показати всьому світу, сусіднім країнам, показати себе. Тому що в Німеччині людям розповідають: слухайте уряд, будьте покірними. Бачите, сусідні українці, поляки, іспанці покірні. І ви маєте бути покірні. Полякам говорять те саме. Нам кажуть: от Європа вся в намордниках. І ви маєте бути в намордниках. От дивіться, там вся Європа колиться. І ви маєте колотись. Тільки наша влада замовчує, що там зараз ті люди, які вже почали це вколювання, гинуть, отримують страшні побічні реакції, що там люди вже отямились і розуміють, що відбувається щось не те. Що відбувається сьогодні в нашій країні? Голосуються в турборежимі цілі пакети різноманітних законів, які в цілому, коли будуть проголосовані, фактично одягнуть на нас такі наручники, електронні браслети, кайдани, які ми вже не зможемо порвати ніколи. Тому що людина, яка контрольована зсередини за допомогою наноліпідних технологій, яка контролюється, яка позбавлена власності, яка позбавлена освіти, яка позбавлена здоров'я, ця людина є рабом, рабом новітнього покоління, нової ери. Не тим рабом, який колись тисячі років тому мав право повстати, розірвати кайдани. Ось який світ нам новий, прекрасний, дивний світ, орвелівський, будує світова верхівка. І тут не йдеться про якісь світові змови чи ні. Тут все на поверхні. Вчора був проголосований черговий закон в турборежимі, щоб позбавити, зняти відповідальність всю повністю зі всіх виробників цієї новітньої генно-модифікуючої суміші. Тобто в парламенті пройшло в перше читання фактично закон про примус до вакцинації 41-42. В парламенті пройшов закон ще до Нового року, який дозволяє проводити експерименти над українцями і застосовувати експериментальні ліки та вакцини. І вчора в парламенті пройшов закон, який знімає з тих виробників відповідальність. Що ще за такі чарівні суміші, як так треба виробників захищати? Що це за турбота така, якщо вона під таким примусом? Що це за новітній світ боротьби з вірусом, коли людей в Німеччині поливають з водометів крижаною водою взимку, турбуючи, щоб вони шмаклями коронавірусними не захворіли? Це вже така очевидна гітлерівська турбота, що далі просто нікуди, друзі. І хочу сказати, це важливо, відкриваємо інтернет і думаємо, що ж таке 2030, програма сталого розвитку.
А ось що, друзі, у всіх країнах світова верхівка бажає побудувати так зване суспільство сталого розвитку 2030, в якому наші діти будуть вчитися, не виходячи з дому, точніше, отримувати команди. Коли діти будуть мати імплантовані якісь там пристрої, на які буде завантажуватись інформація, і школа взагалі, в принципі, не потрібна. Завантажили раба такого, раба сякого, ліквідували його, коли треба, вимкнули йому криптовалюту і так далі. Людина поза межами суспільства. Це є очевидність, яку вони будують. Ізоляція, відібрати ресурси, відібрати землю, позбавити людей права користуватися власними надрами, водними ресурсами, всім, що формує народ, всім, що формує добробут і майбуття. Вони хочуть позбавити нас всього. Доборолась Україна до краю, до краю. Фейкова країна, фейкова влада, фейкові цінності, фейкова освіта, фейкова медицина. Спочатку вони скорочують лікарні, потім вони ставлять шпиталі, куди ми їздили, ми бачили на власні очі. Ті гумові шпиталі в дворах порожні, для кого вони приготовані? Для того, щоб людей провакцинованих примусово там штабелями і легше мати, як кажуть, виправдання для їх утилізації. Це все очевидні речі, це цинізм. Цинізм, друзі. А чому цей цинізм став можливий? Тому що вірили брехні, телікували факти. Тому що ті політики, роги, які стуть з одного тулуба, всякі різні гілки, але одного дракона, вони всі робили вигляд, що вони там борються один з одним. Я зараз скажу, я впевнена, тут є виборці різних політиків. Але коли вкрали землю, зверніть увагу, відразу намагались заблокувати Конституційний суд. Вкрали землю коли? Коли почалась пандемія. Люди по норах, а вони голосують. Люди бояться, транспорт не ходить, і люди проковтнули крадіжку землі. Заблоковували питання, перегородили. Святкування, єднання з родинами в радості, а радість – це джерело здоров'я. І це знають науковці і лікарі, тому що позитивні емоції, радість, надія, благополуччя – це те, що дає нам здоров'я. Скільки можна це терпіти? Рік тому люди сиділи по хатах замість того, щоб боротися і втримати свою землю. Люди не дихали повітрям, були заховані від сонця. Людей не пускали в парки і в ліс, а це є терор. І Ляшко досі не сидить за це. Він зізнався сам, що це було для залякування людей. Тепер вони повторяють точно те саме. Дивіться, почався Великий піст, вони людей заганяють в стойло. Вони не хочуть, щоб люди святкували. Вони хочуть, щоб люди ненавиділи один одного, боялись. Вони хочуть, щоб люди зазумбовані несвідомо кололись, а ті меншість, котрі не захочуть, то їх концтабори. І так буде, якщо ми не зупинимо цього всього. Тепер стосовно Конституційного суду. Дивіться, як ті наші і ті, і владні, і фейкові опозиціонери, як вони хотіли всяке. Один хотів розігнати Конституційний суд, а другий – Раду доброчесності. Ну ви знаєте, про кого я говорю? Про колишнього такого шоколадного політика. Він хотів Раду доброчесності, і вони роблять вигляд, що вони один з одним там сперечаються. І ми думаємо, що о, чи той добре, чи той, та ні той. Бо їхня мета одна – віддати нашу землю Ротшильдам, Байер Монсанто, вже Китай там поклав око і вже знає, вже в нього все розподілено. Вже арабські країни, вже наш чорнозем продається в Ізраїлі на вагу. Вже продається, вони вже проголосували верхній шар землі, хочуть знімати. Хочуть все забрати, вже все хочуть. І що залишилося? Ми. А ми вже теж проголосовано, бо Супрун ще в свою каденцію, наша
добра дівчинка, наш доктор Айболит Супрун. Вона проголосувала кілька речей, точніше ініціювала, а парламент підтримав. Зверніть увагу. По-перше, визнання людини такою, що померла за спрощеною процедурою і трансплантологією. Ось що вони для нас побудували. А що? В кому впав коронавірус? На органи. І до побачення. І питання вирішено. І друзі, коли хтось говорить, там згадує тих наших спеціалістів, таких як Білл Гейтс, пан, який торгує комп'ютерами, він давно говорив, що треба скоротити людство на 10-15%, планується, що за допомогою покращення медицини, а також роботи над новітніми вакцинами, що йому вдасться скоротити, він так запланував. А потім він пояснював, що він мав на увазі те, що люди будуть краще жити, не хворіти, і їм не треба буде народжувати дітей про запас. 2 по 9. Ну, чим ж він не народжував? Ну так це по 9, це ж не 9 і 9. Всі вже ненавидять цю людину, всі знають цьому ціну. Але далі наше телебачення показує, Білл Гейтс сказав, Білл Гейтс пояснив, що з нами роблять, друзі? До нас ставляться як до дебілів, як до ненормальних. З нами розмовляють примітивною мовою з екранів телебачення. Наші журналісти, які не є журналістами, вони просто транслюють, що сказав той пан і той пан, той господар і той господар. І вони нам то кажуть, зносять зверху вниз, мовляв, ось вам і виконуйте. Це не журналістика. Це є терор інформаційний, і це є прислужники нового нацизму. Вони замість того, щоб говорити правду і задавати запитання, а чому так, а чому не інакше, а хто перевіряв? І наостанок, друзі, ви знаєте, що оцей штам цього так званого цьогорічного чи минулорічного коронавірусу досі не виділені згідно з трьома постулатами Коха. Досі. А на що ж люди перевіряються? А перевіряються вони на наступне. Виявляється, такий собі німець, задіяний у аферах зі свинячим грипом, Крістіан Дростен, зробив уявну модель коронавірусу, так собі домовився з китайцями, ну що подібно, ну подібно, напевно щось подібне. І заклали це все в комп'ютер. Одним словом, згідно з його уявною моделлю, а не з зірцем дослідженим, згідно з трьома постулатами Коха, всі перевіряють в тих фейкових тестах. Друзі, в нас є, як каже Райан Пюрі, не епідемія коронавірусу. У нас є епідемія коронавірусу. Людей доводять грипові вакцини. Люди отримують грипові бактеріальні інфекції, пневмонії. Люди не отримують вчасно потрібну медичну допомогу по кардіології, ургентно та іншу. Люди вмирають, бо люди смертні. Але такої безпрецедентної, абсолютно страшної в лапках турботи ми ще не знали. Цей жах, цей фейк потрібно зупиняти. Тому що коли зазіхнули на те, що людина не має права дихати, коли зазіхнули на приватну власність, на українську землю, тут вже знаходитися в безпам'ятстві просто ганебно. Особливо тому народу, який виходив на Майдан, на революцію гідності. Якщо ми знаємо, що таке гідність, якщо нам вистачає здорового глузду, знань, розуміння, духовності нашої української, тоді ми повинні негайно згадати, що ми люди, згадати, що є Конституція наша, і згадати, що ми є людьми з вірою в Бога в серці. І досить підкорятися страху. Піднімаємося, знімаємо намордники, маски, і пилину з очей.
Шановні друзі, я повністю згоден